Началась встреча между командами Немеш и Лайффакеры. Состав команд: Немеш, номер 7, Бегун Николай, 11 номер, Бондаренко Сергей, 3, Глушко. Понятно, секунду назад буквально распочався у наш матч дивізіону. Оркіков вперед. Лазібека до Джонова, що придумає Лазібек. Віддає назад і помиляється. Мої 12-й номер Олексій Чорняк. Відкриває гол у цьому протистоянні. Ставити стінку, і зараз, я думаю, будуть забувати. Восьмий номер пробиває, ні, заблокували цей удар. Олі Старенко, я думаю, буде бити. Ні, віддає, і там сам пробиває, занадто високо. Що робить Азам? Азамов кидає вперед, Лазібек до Джонова. Лазібек розвертається, але від троє гравців одразу зустрічається. Думаю, Лазібек не піде в обережі. Віддає простій. Ні, один пішов обіг проти двох, втрати м'яч прогнозовано. Досить прогнозовано. Один номер зв'язав тільки Бондаренком. І Дададжонов. Лазібек Дададжонов. Що робитиме? Пробивав, не точно. Дуже багато їм сьогодні щастить. І зараз ось знову пощастило. І зараз ось розвернувся. Лазібек Дададжонов. Зараз підтримка в нього є. В вигляді Шевченко, Сторожук. Жук пробуватиме, пробуває Азамов на місці. Часом двоє гравців Немешу на місці. Лістаренко виходить просто і забирає м'яч так на класі. І як тут не забив Лістаренко? Отже, готовий для лайфхакерів. І що там у нас? Поки що. Ох, невже, не нарешті повну складу. Передача була вперед на 9-го номера Мухаммада Аюба Дададжонова. Ось зараз Іван Шевченко як... Поруч, вперед, передача. Ортіков. І Шевченко, Іванов, Лістаренко. Що робить Лістаренко? Лістаренко пробував Микола і не зміг він влучити по чиноводі. Лазібек до Дадона пішов в обіграш, пішов в центр. Лазібек пробиває і в дев'ят. І ось босий, як поклав Лазібек до Дадона? Це просто страшно. Здивований тим, що Немеш не може. От Лазібек зараз, можливо, зловив кураж, побіжить. Ні, Бігун Микола на Лістаренка. Пробував Лістаренко, і як тут не забив? І втратили м'яч. Лазібек до Дадженова знову вводить свою команду в атаку. Ось зараз таким схожим на Ярмоленка фінтом. Лазібек пробував зліву і знову під перекладину. Ай-яй-яй, як пробував? Як пробував Лазібек? Немеш, Федорченко, що робити? Федорченко, передача ліворуч, Сторожука, Федорченко і просто розкатали Азамова. Завели в пусті ворота, рахунок 2-1. Закотили Немеш третій гол. І ось зараз знову Yeah.
прибуває, і ми холодні. Просто в елегантній манері забиває так, як не снилося і професійним гравцям. Взагалі там в них виступало два гравці, це капітал їхньої команди, там голкіпер. Немеша, аби чи так могли поїздіватися. І забиває. Забиває. Владислав Костян. І на цьому завершується наш матч з рахунком 8-1 на користь Немеш. Представтесь, будь ласка. Бігун Микола, ФК Неміш. Бігун Микола, ФК Неміш. Як вашу гру сьогодні оцінити? Погано. Погано грали, це не наша гра. Ми завжди граємо з суперником погано, якщо він дає трішки грати. І якщо вони без замін, взагалі ми погано граємо. Ми краще граємо з важким суперником, таким як... Ну, ви як Ліверпуль. Ну, можна і так сказати. Я зрозумів. Ну, хотів би вас похвалити, оцей ваш забитий гол п'яткою на 39-й хвилині. Ну, чесно кажучи, був дуже красивий. Так, звичайно. У вас оптимальний збір, оптимальний склад? Чи, можливо, будете ще кимось підсилюватись? Да, буде. В нас пару гравців є, які з нашого основного складу, але в нас. У них за будь-яких причин не виходить зараз, але будемо підсилюватися. Я вас зрозумів. Тоді вітаю вас з перемогою, удачі вам в наступних матчах. Представтесь, будь ласка. Я капітан команди Лайфхакерів, Азам Зафар. Вратарь опозиции. Скажите, пожалуйста, в чем проблема? Почему вы не собираетесь на игры? У вас постоянно вот 5-6 человек. Ну, что такое? Вначале в заявке было там 10-13 человек. Но из-за того, как учеба, да, и работа, я не знал, что так будет. И несерьезно так относились, как бы, да, вот. Есть конкретно 5 человек, которые точно приходят и играют вот из-за этого. А так бы было бы больше. Ну просто учеба, ну сейчас же вот воскресенье, какая учеба? Ладно, еще работа, я могу понять. Вот, я не знаю почему. Да. Я раз всех позвал, да, может это моя вина, может их, да, не знаю, но все-таки вот так получается. Ну я вам тогда буду желать удачи, хороших сборов. Вы же можете еще игроков дозаявить. Да. Если что, найдите, попробуйте. Ну потому что у вас есть техничные... Вы просто вот первый тайм вы держитесь, а второй тайм вы просто вот умираете. Видели, да. Типа сложно восстановиться как бы и все, да. Вообще, да. Поэтому желаю вам удачи. Спасибо большое.